Новини в ефірі «ЮА Поділля». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. Аудіокнигу для людей з вадами зору представили у Хмельницькому. Підземний торговий центр будують у Кам'янці-Подільському, жителі міста проти. Меморіальну дошку загиблому під час виконання службових обов'язків рятувальнику Петру Сибізі відкрили сьогодні в обласному центрі. Аудіокнигу за повістю Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах» презентували сьогодні у Хмельницькому. Це результат проєкту «Особлива книга для особливих дітей», яку реалізували працівники Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка за підтримки Українського культурного фонду. Книга розповідає про життя та соціальну адаптацію головної героїні з інвалідністю, яка намагається позбутись комплексів та доводить усім, що важливо в житті мати гідність. Проєкт створювали протягом двох місяців. На презентації побувала Леся Боровець. У друкованому варіанті книга «Метелики в крижаних панцирах» з'явилась у 2015 році. Її включили в шкільну програму, а весь наклад розкупили, розповідає авторка повісті Оксана Радушинська. В рамках програми «Інклюзивне мистецтво» книга отримала друге життя, зазвучала голосами та звуковими ефектами в аудіоформаті тривалістю 4 години та 40 хвилин, каже Оксана Радушинська. Аудіокнига створена на базі Старокостянтинівського районного радіомовлення. До її творення залучена 21 людина. Це от ті люди, чиї голоси звучать у книзі. Це і професійні актори, і непрофесійні актори, що надзвичайно мені, як автору, надзвичайно цінно, що люди, які мають от різні професійні життєві дороги, зовсім не дотичні ні до акторства, ні до якогось такого публічних виступів, вони погодилися подарувати свої голоси персонажам книги, для того, щоб ті люди, які не бачать букв, щоб вони могли побачити образами. Валентина Чекановська разом з донькою Іриною – одні з перших, хто прослухали аудіокнигу Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах». Каже, сподобалася ідея та форма подачі книги. Ідея така сучасна, як в такому сучасному нерайдужному світі, як це не так легко людям з такими обмеженнями сформуватися особистістю, стати особистістю і взагалі потім втримати цю планку особистості вже під пресом цієї нашої буденності, нашої іноді такої маси сірої життя. От, і як, щоб от таких людей не загнало обратно в цю ракушку, і щоб вони не тільки споглядали, а щоб жили і повноцінно жили, як особистості, як люди. Олександр Петрук озвучив в книзі «Дядька Павла». Каже, вжитись в роль допомогла авторка книги Оксана Радушинська. З героєм книги військовослужбовець ототожнює себе наполовину. Дядько Павло, він такий трішечки буркотун, але він такий цілеспрямований буркотун. От він сказав зробити, значить зробити. Ну, дещо таке в мені є, але чуть-чуть не то, але вжився. Створення аудіокниги за творами місцевого письменника – це перший проєкт на теренах області, який втілюють працівники обласної дитячої бібліотеки імені Шевченка, каже директорка закладу Валентина Чорноус. Ми вже маємо книгу у записі, ми маємо книгу конвертовану у програмі «Дейзі». Я вже можу сьогодні сказати, що книга вже стоїть в онлайн-бібліотеці «Слухай», це українська платформа, і стоїть також на платформі бібліотеки Дейзі, Львівської бібліотеки Дейзі. Вже роздруковані диски, які ми маємо передати у 35 шкіл-інтернатів для дітей з вадами зору. Ми тільки працюємо над тим, щоб ця книга вже стояла на сайті нашої обласної бібліотеки для дітей, тому що тут треба допомога інженера. Перший примірник аудіокниги презентували авторці повісті Оксані Радушинській. У планах бібліотеки – створити електронну бібліотеку аудіокниг для дітей з вадами зору. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Тривають громадські слухання щодо будівництва підземного торгового центру на вулиці Соборній у Кам'янці-Подільському. Про це розповіла наша кореспондентка Анастасія Збродова, котра перебуває там. За її словами, на слухання прийшли ті, хто проти будівництва, і ті, хто його підтримує. Противники зведення торгового центру не пускали опонентів до зали, де відбувалися слухання через те, що серед них є неповнолітні. Зведення підземного торгового центру розпочали у серпні цього року. За словами ініціативної групи, будівництво руйнує вулицю Соборну та будинки, які розташовані поруч. Більше про ситуацію розповість Анастасія Збродова завтра о 13:30 та 17:00, а також у підсумкових випусках новин о 19:00 та 20:30.
Меморіальну дошку загиблому під час виконання службових обов'язків рятувальнику Петру Сибізі відкрили сьогодні у Хмельницькому. Встановили її на фасаді першої державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС України в області. Петро Сибіга, нагадаю, загинув минулоріч 22 вересня під час гасіння пожежі у Дунаївцях. Чоловік знепритомнів, його реанімували, та врятувати не вдалося. Про це розповів начальник відомства Едуард Братко. За його словами, приурочили відкриття меморіальної дошки Дню рятувальника, який сьогодні відзначають в Україні. Всім своїм колегам повертатися живими з виконання бойових завдань. Одним словом, як можна більше сухих рукавів. 99% пожеж і надзвичайних ситуацій – це все людський факт, на жаль. На даний час нам, в принципі, все вистачає. Значить, техніка постійно оновлюється, парк оновлюється. Значить, на даний час діє іпотечна програма забезпечення житлом особового складу. На даний час вже придбано 27 квартир для наших рятувальників Державної іпотечної установи України. Значить, ще порядка 40 документів знаходяться на розгляді. Як державним закладам обласного центру бути енергетично економними? Про це сьогодні говорили під час відкриття днів сталої енергії, які стартували в Хмельницькому. Лекції та заходи відбуватимуться в різних локаціях обласного центру до 20 вересня. Як можна зменшити споживання енергоресурсів, розповіла завідувачка відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради Наталія Плеканець. Ми можемо замінити своє освітлення в помешканні на більш сучасне, світодіодне. Ми можемо замінити в своїх кранах, поставити аератори, які дають змогу до 30% економити саме води вашої, або холодної, або гарячої. Також ви можете поставити на свої батареї терморегулятори, які дають змогу регулювати. Якщо погода на вулиці більш сприятлива, ви можете зменшити подачу носія, теплоносія, а якщо більш холодно, його додати. Четвертого жовтня розпочинається третій літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум». Триватиме він 3 дні. Про це розповіла директорка фестивалю Тетяна Родіонова. За її словами, під час заходу відбудеться 20 різних подій. До Дня міста планують відкрити інсталяції у Хмельницькому. На третій літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» очікують 25 учасників. Плануємо до Дня міста відкрити вже інсталяції в міському просторі, які буде робити художник Антон Логов. І під час самого фестивалю теж буде відкриття виставки плакатів. Також будуть проекти музичні з віджеїнгом. Учасників, яких ми запрошуємо, в принципі, ця цифра досить стала. Тобто до нас приїжджають спікери з різних міст України. Це близько 25-30 людей. Це і письменники, і перекладачі, і видавці, і музиканти, загалом митці в широкому сенсі цього слова, але аудиторія насправді зростає. Суспільний мовник UA Поділля – медіапартнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Четвертий літературний фестиваль «Слово єднає 2019» триває в обласному центрі, розповідає директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. За її словами, цього року фестиваль масштабніший, ніж у попередні роки. Будуть залучені різні локації міста. Фестиваль приурочений до Дня міста Хмельницького. В ці дні збираються літератори нашого міста, області, для того, щоб показати свої нові твори, для того, щоб запросити гостей. Відбудеться кластер літературних новинок за програмою «Читай українську». Цілий день, щогодини будуть мінятися автори, які цього року видали свої нові книги. Літературний фестиваль триватиме до 28 вересня. Одній з родзинок фестивалю буде зустріч з українським письменником Мирославом Личинцем. Також ми презентуємо на цьому фестивалі українську каліграфію. Це Василь Чебанок, він цього року отримав премію імені Тараса Шевченка. За цю каліграфію приїдуть представники з міста Києва. І ми проведемо майстер-клас цієї каліграфії, покажемо, як вона створювалась. Тобто можна буде спробувати. Об'єднаємо і видавців, і художників, і літераторів, і читачів. Багато буде уваги приділено дітям.
Третій етап чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу відбувся в Одесі. Хмельницьку область представили 12 спортсменів. 10 стали призерами змагань. Про це повідомив президент Академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск» Дмитро Павлюк. За його словами, у змаганнях взяли участь 1000 спортсменів. Вікових обмежень не було. Саме старший у нас був, виступав наш охоронник Ігор Керет, йому 21 рік. Він взяв два перших місця, в нього була фінальна сутичка з росіянами. До речі, були команди з Росії, з Білорусі, з Литви були команди. От і у фіналі він переміг росіянина по балам, а в полуфіналі він виграв удушаючим. Мого брата по нашим хованцям, це у нас досить гарно виступили. Це Сергій Максим, який здобув перше місце у розділі науки, і Тарля Митві, який здобув друге місце та третє місце здобув. Фінал змагань відбудеться у грудні в Києві, додає Дмитро Павлюк. Підсумки йдуть команди за рахунок виступів у 4 етапах. Це буде 3 етап, тобто поки що невідомо, а вже от після виступу на 4 етапі чемпіонату України, там вже буде відомо рейтинг міст і хто яке посів місце серед в Україні. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться в ефірі о 20:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!